Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео і дивитеся, що ви підписалися на мій канал. Ну що ж, ми відправляємо машинки. Я роблю ще хот-доги. Два хот-дога маю зроблені. Так, ну зараз подивимося, що тут можна зробити цікавого. Так, зараз подивимося, мають всі нам відкритися там. Подивимося, щось відкрилося. Ну що ж, відправляємо. Так, ну, то нам ніхто не продасть. Луковий суп. Чоколядовий торт. Чоколядовий торт. Синого щербету ніхто не має. Кльоцькі. Так. Ой, що зробив? Йолки-палки. Викинув готове завдання. Блін. Але то є. Так, я живі, ми ставимо лайк. Так. Ну що там у нас ще є? Маєш... Ну що з тим пір'єм нашим?
Пір'я у нас нема. Буде аж за одну годину. Так, морку. Морку нам треба десь взяти. Ну і що, морку нема, да? Мати нема моркви. Зараз спробуємо щось ще тут. Суп із раків теж ніхто не має. Що ж тут робити? Ставимо шоколадний торт. Шоколадний торт потрібно масло. Через 18 хвилин буде масло. Так. Так, помідорчики поставимо. Ну що, нікого нема онлайн? А шкода, шкода. Подушки нема. Алло. Шоколадний торт. Зараз щось може. Може щось зараз. Так, шоколадний торт. О, давай. Давай. Так. А ще одну шоколадну торт маєш? Два пір'я маєш? Давай. Успіх тобі допомагає. Ще 5 машин. Давай 5 машин. Та давай машину, ну блін. Що так довго? Так, 2 зелених свічки. Алло. Так, зараз ми все відправимо, машинки будуть відправлені, беремо місто. Не місто, а тих ковбойчиків. Так, 6 сліток платіни. Один луковий суп.
Одні кльоцки. Ще три машини, блін. Все завдання буде виконано. Машинки, ау. Супер, дякую. Та йовка, що ж не виникає? Один рак, один тиквений суп, маєш? Один рак і три тиквених супа. Так, ну що ж робити, нема в нас... А ну моркву чекай, пошукаємо. Може зараз морква у нас, у нас самого зараз морква буде. Через 2 хвилини. А ну може купимо зараз моркву. О, морква є. Єс. Лайк. Ще одна машина. Єс, машинки ми закінчили зараз. Дуже добре. О, як мене та гра заспокоює. Просто прелість. Так, готово завдання. Ну що, перше місце. Давай, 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 давай. Перше місце, друге. Так, викидаємо. Бросить. Бросить. 315. Бросить. 200. Бросить. 275. Бросить. 283. Бросить. 260. Бросить. Так, берем. Ковбоїв. Так, що у нас тепер з містом? Дивимося. Так. Траки. Так, то заповняємо. У нас є ковбої. Ковбої ми тільки одного маємо нагодованого. А ну тепер дивимося, що в нас тут. Гостиниця. Гостиниця ми можемо викинути отого. Поставимо гостиницю. Так, нагодували. Наступний ковбой. От ти, йолки-палки, треба було їх повикидати. Так, гостиниця. Ага, ще один ковбой. Магазин подарків. Кольцо з діамантом. Блін, а я не маю кольцо з діамантом. А що ж робити? Золото є. Так. Довга історія починається тепер. Стосим з золотом. Ще раз. Золото. Так.
палати, ну боже, тут навіть є. І ці пішли. Вже нічого нема. Так, що ж мені робити? Де ж мені взяти? Ніби ще би ковбой! Єсть! Один ковбой. Це вже добре. Подивимося ковбої. По салону. А ну я попробую виставити на допомогу. Йолки, де ж мені би кольця взяти? Лайк. Деколи кольця трапляються, то настільки рідко. Черешеньку можна взяти. Ясно. Значить, мені для кольця, що мені потрібно для кольця? Мені потрібно два золота. Так, спиляємо по дереву. Саме моркочку. А ця без рукавочка сьогодні? 1250 гривень. Мені потрібно кольцо з діаманту, маєш? Ясно, добре.